Мої вітання в ефірі ваша улюблена програма «Якісне життя». Ми на боці безпечних товарів та послуг. Сьогодні ми розкажемо, як правильно обирати сезонні овочі та фрукти. І не пропустіть, як, а головне, скільки можна їх споживати без шкоди для здоров'я. Дивлячись на підвищення цін, попиту осінні фрукти та овочі не втрачають. Даний харчовий продукт буде містити, наприклад, такі небезпечні речовини, як нітрати. Не слід забувати і про елементарні правила вибору дарів осені. Такий природний контейнер для зберігання всіх полезних веществ, включаючи вітаміни і мікроелементи. Прямуємо до одного з найбільших гіпермаркетів столиці і відразу натрапляємо на знахідку з пліснявою. О, дивись, це вже все. Бачиш, він згнив. Тут просто все знімати треба. Називається романовська і камфорна називається. Це як смесь, йде цвітна капуста і броклери, як вместе з вами. Дуже вкусна і полезна, я советую всім. А ще український бурячок, морква та яблука. Останні значно піднялися в ціні в порівнянні з минулим роком, каже продавець Саїд. Раніше брали кілограмом, а зараз штучно беруть. Пару штук там, полкіло, кілограм максимум. Мандарини в цьому році чуть дорогі, тому що це тільки почався. Ближе Нового року вона буде опускатися ціна. Прошлий рік ми максимум торгували 15, 18, 20 гривень, самий дорогий. А остальні поки от этот, і яблука подорожало, і там дату. Яблука було прошлий рік там 8, максимум 10. Не так 13, 15, 16. Та не дивлячись на підвищення цін, попиту осінні фрукти та овочі не втрачають. І все це через відсутність нітратів. Дуже мінімальна вірогідність того, що даний харчовий продукт буде містити, наприклад, такі небезпечні речовини, як нітрати. Так? Тому що це не характерно для даної сезонності. Але не слід забувати і про елементарні правила вибору дарів осені, каже експерт Юлія Слива. Від цього буде залежати і їх довготривалість та збереження, тож радить ретельно оглядати перед купівлею. Не має містити ознак псування, не має містити ознак пошкодження шкідниками, не має бути фізичних дефектів, які створюють умови вільного доступу мікроорганізмів і навколишнього середовища до самого продукту. Овочі і фрукти – це такі живі організми, як і ми з вами. І якщо є пошкодження в якомусь місці або є якесь є псування, то сік, як рослини або фрукту, або овочу, так як і кров у людини, вона розносить все це по всьому організму. А от дієтологи кажуть, осінь – найкращий період, аби збагатитися вітамінами на цілий рік, тож радить налягати на коренеплоди. Коренеплоди мають дуже плотну кожуру, такий природний контейнер для зберігання всіх полезних веществ, включаючи вітаміни і мікроелементи. Да? Річ йде про в том же пастернаке, сельдерея, картофель, морковь. Сейчас начался сезон красной и черной редьки. По-прежнему еще много тыквы. Все это, в общем-то, сейчас в изобилии есть и на базарах, и на оптовых рынках, и в магазинах. Причем в магазинах иногда эта продукция даже дешевле, чем на рынках. Не дивлячись на таку вітамінізовану бомбу, дієтолог все ж радить знати міру у з'їденому. А ще краще – розділити прийом овочів та фруктів. Если же мы говорим о вечере, то все-таки перекус лучше делать овощами, но если мы берем фрукты, то лучше все-таки выбирать не сладкие. Не ризикувати і не заощаджувати на власному здоров'ї, віддаючи перевагу овочам та фруктам, яким дали друге життя, обрізаючи явні ознаки псування. Ми маємо розуміти, що якісний продукт не будуть реалізовувати в такому вигляді, так? Що це певні продукти, які зазнали певних процесів доробки, очищення від тих ознак, які б говорили про їх нижчу якість чи про первинні ознаки псування. А ще оминати стихійні місця продажу, бо там точно наражаєтеся не тільки на небезпеку, а й на обман. Кілограм ваших яблук легким помахом руки продавця може збільшитися як мінімум на 300 грамів, тож чи варто платити за повітря? Та не обманом єдиним. Такі овочі і фрукти активно вбирають з себе небезпечні викиди від автівок. Але ж значно дешевше.
Ніякі харчові продукти, навіть упаковані, навіть сортовані, фрукти, неважливо взагалі, що це. Я б не радила купувати на проїжджій частині і біля доріг. Особливо це стосується, от знову, якщо ми говоримо про сезонність, особливо це стосується грибів. Так, ні в якому випадку не купувати і не збирати гриби в близькості до доріг і до проїжджих частин. Якщо зі стихійними ринками все зрозуміло, які овочі і фрукти нам пропонують у столичних супермаркетах? Прямуємо до одного з найбільших гіпермаркетів столиці і відразу натрапляємо на знахідку з пліснявою. О, дивись, це вже все. Бачиш, він згнив. Такого чеснику дуже багато. Чому ж не перебираєте? Обіцяли ж перебрати. Та він йде в мішку, синок, воно засипається ночі. Він висипав, ну так це його як перебирати. Дивіться, чесник не дешевий, продають не його за 62 гривні. Дорогая моя, це до поставщика, я ж його ціну не назначаю. Він мені присилає, я ж його не поставлю. А ви перебираєте те, що приходить? Ні. Висипають з мішка. Зберігання при температурі плюс 6 градусів. Воно повинно в холодильнику, і тоді не буде такого. А яка ж ситуація з другим хлібом – картоплею? Картопля в цьому році не дешева. І ось я бачу вже з такими включеннями. Ось, знову ж таки, далеко не ходимо. Ну, скажімо, за 14,50, так, це проблема магазину, що вони не прибирають. Вони повинні прибирати і прибирати гнилі картоплі. Це стосується і чеснику, всього цього. Дуже часто трапляється, коли ми бачимо ось таку пекінську капусту, яка завернута в целофановий пакет, так, є нюанс в тому, що вона пріє там і збирається гниль. Тому, коли ми вибираємо капусту, потрібно бути уважним. Якщо тут потрапляється капуста якась одна гнила, то вони вже потім, ну, в принципі, вся свіжень. Слід дивитись на місця стику, там, де цей овоч чи цей фрукт був відділений безпосередньо від самої рослини. Тому що ми знову ж таки розуміємо, що це місце є найбільш вразливе для мікроорганізмів або для перших ознак псування. І виявляється, така ситуація типова для всіх супермаркетів, адже те, що повинно зберігатися в холодильнику, лежить просто так. Умови зберігання. Бачиш, продукції, виноград при температурі до плюс 5, тільки в холодильнику, а він зберігається тут. І тому виникає ось така ситуація, бачиш? Це вже починає він портитись, тому що він повинен бути тільки в холодильнику. Якщо гарний продукт, не зіпсований, в відкритому доступі, без упаковки, знаходиться з продуктом пошкоджені, контамінація відбувається взаємне забруднення. А ось те, що здавалося нормою, виявляється категорично забороненим, каже експерт. Тож розрізані овочі та фрукти краще не купувати. І ось чому. По-перше, розрізаний гарбуз. Ось так. Не можна накривати плівкою і зберігати просто на прилавці. Обов'язково в холодильнику. Тому що, по-перше, під плівкою вже відбуваються хімічні, скажімо так, реакції. Да, йде, і там вже буде пліснява. Ну, це буде продаватися. Що ж, тут нам все зрозуміло. Прямуємо далі. В інший кінець столиці на перевірку. Типова ситуація. Фрукти та овочі, які мають зберігатися в холодильниках, стоять просто серед торгівельної зали. І явно вже добігли до кінця свого терміну. Я навіть не можу це залишити на прилавку, щоб хтось взяв просто. Ось, дивимося, так само. Та тут просто все знімати треба. Йдемо далі. Може, ситуація покращиться? Дивись, що тут. Ви тут одна перебираєте? Одна, вас немає я нікого? Я одна на весь відділ. Я одна на весь відділ. Питання. Одна людина не встигне все це зробити. Не можу одна встигнути все зробити. І товар приходить, я завозю в залу і списання роблю. Я ж не можу теж все одна. І людям допомагаю, відпустити треба теж людей. Тобто ви одна фактично робите декілька справ одночасно? Да. Те, що одна людина не встигає виконати роботу, адміністратор ніби й не чує. А наполегливо нас запевняє, що викладка товару контролюється. Перебрала там, в основній викладці. А, там же перебрала, да. Можна подивитися? Ну, повинна, бачите, поснімала, значить повинна ж перебрати. А виноград ви перебирали? Пліснява на ньому. Ківі може зберігатися тільки в холодильнику. Бачите на стікерах, що у вас написано? До плюс 4. Зберігається. Мухи навіть літають. Слухайте, ну чому воно не зберігається в холодильнику? Зберігається. Ось це нормально? Ні, не нормально, це буде зніматися.
Нехай ваш вибір буде правильним завжди. З вами була програма «Якісне життя». До зустрічі в ефірі.